Доброго ранку всім. Сьогодні вас вітають в студії наша улюблена Юлія Стрішкіна та Сашко Галицький. Сьогодні на календарі 14 жовтня, і це означає, що ми з вами святкуємо покров Пресвятої Богородиці. На нас чекають дуже цікаві зустрічі, інтерв'ю та корисна інформація. Ми побачимо інтерв'ю з протоієреєм Олександром Акуловим про фестиваль православного кіно, який називається «Покров». Та також ми чекаємо в гості Олену Голець, дуже відому та талановиту дизайнерку. Цей святковий день всі православні християни намагаються відвідати богослужіння в церкві. Матері моляться за своїх дітей, близьких та рідних, щоб в хаті був злагода, добробут, щастя та мир. Крім того, в цей день у Богородиці просять миру для всіх, всіх, всіх. І більше дізнатися про це свято ми запросили до нашої студії протоієрея Григорія Крижановського, клірика Свято-Троїцького Іонівського монастиря, духовника громади глухих в Києві. Вітаємо, дуже раді. Будь ласка, проходьте. І розкажіть нам, будь ласка, про це свято. Этот праздник дуже почитаємий на Русі, на Київській Русі. І встановився він по разным, кстати, историческим версиям, в середине 10 или в конце 9 века. Значит, наши предки, тогдашние варвары, приехали воевать в Константинополь. Угу. Ну, это был такой способ заработка для варваров, вполне привычный. Они умирали, не особо задумываясь. И для Константинополя это нашествие... Так случился такой момент, был серьезный, в общем, критичный. Поэтому воины, чтобы отразить атаку, обратились за помощью к Богу, молясь в давней известной церкви Влахерной, значит, и прося помощи у Бога. Среди молящихся находился юродивый Андрей. Он-то и заметил видение Божьей Матери. Божья Матерь молилась со всеми верующими в алтаре, а после взяла свой амафор, по-нашему, в переводе с греческого это будет покрывало, и накрыла молящихся. Из чего святой Андрей сделал вывод, что Пресвятая Богородица защитит греческий народ, жителей Константинополя. Этот же амафор священники вынесли к морю, что произвело резкую смену погоды, стихии, и корабли варваров бились о берег, бились друг с другом, и нападающие не решились осаждать Константинополь. Это радостное событие для греков, должно было быть печальным для нас. Но потерпев поражение, неудачу в своих планах, варвары все-таки выиграли. Выиграли тем, что они увидели некое действие со стороны греков, которое оказало решающую перемену в сражении. И они интересовались, уже давно интересовались той религией, которая была в Константинополе, в Византии. И это религия христианства. Со временем Киевская Русь принимает решение уже довольно вскоре в историческом плане. И этот праздник с 12 века празднуется на Руси повсеместно. Строятся храмы в честь покрова Святой Божьей Матери, строятся монастыри. Значит, в народе, да, действительно, я думаю, что множество матерей обращаются к Пресвятой Богородице и просят помощи и защиты. Во все времена, во все тяжкие события Пресвятая Богородица искренне молящимся не отказывала своей помощи. Тобто та військова подія біля Константинополя спричинила таку хвилю, що ми прийняли християнство швидше, так? Я розумію. Да, конечно, ведь для древнего человека, скажем так, древний человек был очень набожным, и для него в силу обстоятельств жизни, средневековья и более ранние периоды, помощь мистических сил
Пошук дива завжди був такий, да? Поиск сверхсилы, сверхэнергии, поиск вдохновения, поиск тайны. Это очень интересовало людей того времени. Смысл праздника, конечно же, благодарение Богу за ту оказанную им нам милость, за ту защиту, за ту помощь, которую Бог и Его Пречистая Матерь и все святые христианские оказывают своему народу. Значит, мы благодарим Божью Матерь за ее молитвы, за ее предстояние Божественному престолу. Также мы просим дальнейшей помощи, ведь и сегодня множеству из нас необходима помощь как на бытовом уровне, так и в социальном, да, так и в государственных масштабах. Всем нам необходима божественная помощь. Тобто, як і всі православні свята, це свято має і родинні традиції, і традиції взагалом для всієї країни, так? Да, христианство, оно охватывает все слои населения, христианство, оно пронизывает все мироздание. И поэтому не нужно искать каких-то таких прикладных именно точек для применения смысла этого праздника. Я думаю, что смысл праздника относится ко всем сферам жизни человека, христианина. А как вы особисто святкуете цей день? Хочется сказать, и я думаю, что сегодняшние гости будут говорить об этом, что для христианина любой праздник – это все-таки богослужение, участие в богослужении. Мы живем в государстве не христианском, у нас социальное государство, церковь отделена от государства, но, к счастью, Покров Пресвятой Богородицы – это выходной день. Что же, я всех приглашаю посетить богослужение в 7 утра, в 8 утра, в 9 утра. То есть в зависимости от вашего расписания вы можете найти то место, куда вы со всей семьей можете прийти и помолиться, искренне помолиться Господу и Его Матери, поблагодарить их, причаститься. І з миром праздновать этот день, праздновать этот праздник. А чи є ще щось, що після служіння, богослужіння, люди мають робити? Там, коли прийшли додому, чи, можливо, десь ще? З ранніх времен християнства богослужіння не оканчувалось отпуском священника із алтаря. Після християни, которые действительно считали друг друга братьями и считают до сих пор, они собирались на так называемые агапы, трапеза любви. Это трапеза, когда единомышленники празднуют события. Угощали друг друга разными явствами, ну, наверное, и общались и на житейские темы, и звали гостей, и ходили в гости. Тобто, більш підкреслювали це свято таким чином спілкування, так? Да, конечно. А зустрічне питання, чого не можна було робити і чого не можна робити в цей день? Я думаю, что христианину в любой день нехорошо делать зло. Ну и особенно в христианский праздник. Грешить. Ну, мы не будем перечислять здесь всех возможных грехов, какие можно совершить в любой из дней. Вот удерживаться от греха. А что делать? Праздновать. Ну, мне кажется, что стоит отметить, что празднование должно быть активным, что это не лежание на диване, сон, хотя, возможно, кому-то именно это и нужно, вот, кому-то, может быть, не хватает отдыха, но в целом, я думаю, что делание добродетелей, как противостояние греху, посещение пожилых, немощных людей, помощь одиноким, убогим, вдовицам, сиротам, вот что должен делать христианин в християнський праздник. Дуже добра порада, будь ласка, зауважте на неї. Дякуємо. Щоб відчули свято ті, хто не може прийти до богослужіння, так, хто вдома самотній, або не може з фізичного стану свого піднятися та прийти до церкви. А скажіть, будь ласка, чи є якісь спеціальні молитви, які ми всі маємо читати в цей день? Ну, конечно, вся церковь будет читать в этот праздник
молитвы, тропари, кандаки, посвященную этому празднику. Кстати, можно сказать, что это кратенькие такие стишки, где вспоминается, что Пресвятая Богородица со святыми угодниками шествовала по небесам, пришла в церковь, оказала помощь, что мы ее благодарим за это действие и просим в дальнейшем точно так же к нам снисходительно поступать, оказывать нам эту помощь. Это все услышат еще накануне, в воскресенье вечером, когда будет служиться вечерняя и утренняя служба, так называемое всеношное бдение. Ну и во время литургии, конечно, неоднократно эти стихи будут повторяться, петься на распев, или их будут читать чтецы. Вы можете спокойно найти это в общем доступе в интернете. Да, эти молитвы можно найти. Конечно же, вы можете прочитать их самостоятельно. Да, действительно, мы вспомнили тех, кто не может прийти в храм. Конечно, эти люди могли бы самостоятельно читать и молиться, и мы знаем, что сам Господь Иисус Христос нам заповедал, что Богу можно молиться на любом месте. Где двое или трое соберутся во имя Мое, там пребуду Я. Поэтому чтение молитвы приблизит нас к Богу и позволит ощутить праздник ярче и ощутимее. Будь ласка, а зараз побажання про протоиерея Григорія нашим всім глядачам і поздравлення зі святом. Дорогие друзья, христиане, я вас поздравляю с праздником Покрова Святой Пресвятой Богородицы. Желаю, чтобы Бог был участником вашей жизни абсолютно во всех сферах, и чтобы Божья Матерь, услышав ваши молитвы, поминала вас у престола Господа Иисуса Христа. Желаю вам, чтобы вы знали, изучали, исследовали Священное Писание, Новый Завет, чтобы тексты Священного Писания были, можно сказать, такой инструкцией вам для вашей жизни, чтобы вы находили там поддержку, чтобы вы находили там разгадки, чтобы вы находили там все то, что в вашей жизни вам пригодится. И это больше, чем повседневное, бытовое, житейское счастье. Это то, чего может достичь только истинно верующий человек. Блаженство. Я желаю вам блаженства. Как здорово, что в этот праздник не состоялась битва, да? Что люди разных культур по тому времени и люди разных национальностей не проливали друг друга кровь, не грабили, не уничтожали. Что один народ смог перенять у другого народа все самое наилучшее, все самое ценное. Мне бы очень хотелось, чтобы Бог всех нас благословил, и вас, и телезрителей, и меня, благословил нас этой способностью найти ценное, усвоить это ценное, использовать это ценное и поблагодарить, в конце концов, того Творца неба и земли, того Утешителя, того единственного и неповторимого Бога, Бога Троицу, и в этом найти мир не только внешний, но и внутренний, мир постоянный и вечный. А всі, хто приєднався до нас зараз, ми вітаємо зі святом Покров Пресвятої Богородиці. І до нас вже завітали особливі гості. Священник Іоанн Ружицький, заступник голови місії синодального відділу у справах сім'ї Української Православної Церкви та його дружина Анна, співробітник цієї місії. Сашко, приєднуйся до нас, я поки що почну розпитувати. Так, звичайно, я знаю, як приєднатися. Розкажіть нам, будь ласка, по-перше, зі святом. Дякую. Персонально вас. Дякуємо. Так само вітаємо всіх телеглядачів наших сьогоднішнім великим святом. Дякуємо. І розкажіть, будь ласка, про вашу місію. Що це? Як працює? Багато питань. Давайте. Місія «Синодальний відділ у справах сім'ї Української Православної Церкви», яку я представляю, має своїм обов'язком координацію роботи з сім'ями на теренах Української Православної Церкви. Відповідно, при кожному єпархіальному управлінні створений відповідний відділ, який теж, в свою чергу, вже доносить і рекомендації, інформацію, і допомагає з роботою з сім'ями безпосередньо на теренах своєї єпархії. Двічі на рік ми збираємо
наших помічників, священників, проводимо для них навчання, тренінги, семінари, намагаємося частіше зустрічатися. А про що тренінги, про що семінари? Ми піднімаємо таку освіченість духовенства, їхні напрацювання, навики у питаннях роботи з сім'ями, розуміння основ сімейного життя, так, і даємо їм ті інструменти, які допомагають їм у подальшому налагодженні цієї роботи і безпосередній допомозі сім'ям. Тобто ви вчите родину бути родиною на основі Слова Божого, правильно? Ми залучаємо фахівців, швидше так. Яких? І психологів, і богословів, тому що сім'я – це ж не просто двоє людей, які раптом зустрілися і вирішили бути разом. Це складний механізм, не статичний механізм. І цьому механізму потрібно інколи допомогти, аби він, скажімо так, ну, не розсипався, да, навіть там. Скажіть, будь ласка, робота з родиною відбувається за умов тих, що родина приходить до вас сама, чи ви якимсь чином, ну, знаходите такі сім'ї не дуже благополучні, чи які потребують впливу? В даний момент ми надаємо допомогу тим родинам, які самі звертаються до нас за підтримкою, допомогою, за консультуванням родини в кризі. Молодь звертається за підтримкою у підготовці до створення міцної сім'ї. От з нашої дружиної ініціативи ми проводимо, починаючи з 2015 року, засідання сімейного клубу, до яких ми запрошуємо всіх бажаючих учасників. Ми зустрічаємося з молодими сім'ями, з молоддю, долучаються навіть люди старшого віку. Це колективна зустріч така, так? Так, так, так. Це така загальна зустріч. І ми піднімаємо ті чи інші питання подружнього життя, взаємодії в родині. І шукаємо спільно вирішення тих чи інших питань. Багато людей свідчать про життя своєї родини, про можливе подолання цих питань в своїй родині, так, як вони це проживали, як в них це було. Можливо, нас зараз дивиться хтось, хто хотів би приєднатися до цих зустрічей. Скажіть, будь ласка, куди звертатися, куди приходити? Звертатися можна до нас безпосередньо. Місія наша знаходиться на території Києво-Печерської лаври, корпус 70А. А також в даний момент наші засідання проходять на Борщагівці, на проспекті Леся Курбаса, 7А. Це духовно-просвітницький центр храму Святителя Спиридона. В інтернеті десь є якась інформація? Можна знайти? Є на сайті місії, є на наших фейсбук-сторінках. Ми постійно публікуємо анонси, звіти наших засідань, якісь висновки, які ми робимо разом з нашими учасниками під час наших зустрічей. І доволі продуктивними є така робота, тому що це не лекції, це не монологи, так, це не навчальні курси, а це такий активний, жвавий діалог усіх учасників. І воно допомагає розкривати самим людям свій потенціал. Досить цікаво іноді виходить, коли людина, там, задаючи запитання, так, намагаючись пояснити нам ситуацію, яка відбувається в них в родині, в ході висвітлення цього питання вона сама приходить до тієї чи іншої відповіді. Сама собі знаходить відповідь, так? Іноді з якимись нашими рекомендаціями, підказками, такими невеличкими скеруваннями, так? І це не може не тішити і надихати на нову роботу, на нові такі невеличкі подвиги, так? Для того, щоб ще кількості людей можна було допомогти. Тому що ви вмієте не тільки розмовляти, казати і розказувати, а ще й слухати, я так розумію. Це в першу чергу. В першу чергу, так. В першу чергу, знаєте, дуже багато людей звертається іноді навіть не за порадою, а за тим, щоб бути почутим. Щоб її вислухали, тому що в багатьох людей зараз, тим паче, такі непрості обставини життя нашого суспільства. Ми бачимо, наскільки наше суспільство відходить від християнських цінностей, так, від тих основ, від тих підвалин, якими от наше суспільство жило фактично з часу хрещення Русі. Так, до речі, сьогоднішнє свято, воно теж є таким знаменним. І багатьох людей ця біль, вона постійно сидить в серці. І коли людина приходить, вона ділиться своєю біллю, своїми переживаннями і вже в процесі... Знімає той тягар сама. Так, звичайно. В процесі цього вислуховування, в процесі цієї такої невеличкої духовної терапії, так, вона вже отримує частину допомоги, а іншу, якщо вона готова ділитися далі, працювати далі, робити, окрім висновків там і поділу своєю біллю, робити ще якісь кроки назустріч до свого щастя, так, до свого і духовного зростання, і до свого становлення родинного, щасливого, так, відповідно, ми у цьому сприяємо, допомагаємо і
всім має з того радість. Хочу вас запитати, оце сприяння, допомога сім'ям. Яким чином ви до цього дійшли, коли все почалося і з чого все почалося? Все почалося, ну, мабуть, ще з студентських років. Так? Тобто ви як психолог ще тоді людям допомагали, розмовляли, вислухали? Тоді я розмірковував над своїм життям, так? Готувався до подружнього життя, цікавився великою кількістю літератури, спілкувався і зі старшим духовенством в навчальних школах. У вас був і... наставник? Звичайно, звичайно. І таким чином... накопичувалися ці знання, це розуміння, певні висновки, так, і аналізу свого життя, і тих прикладів, які мені наводилися. Ну, дружина паралельно йшла теж своїм шляхом до пізнання цих істин. І потім, коли Господь об'єднав наші долі, ми продовжили спільно над цим трудитися. І, ну, мабуть, була така воля Божа на те, що в 2014 році, це через 3 роки після нашого одруження, блаженніший митрополит Володимир благословив нам нести послуг у місії у справах сім'ї. Так? Рятувати сім'ї вже. Так. І з 2015 року я отримав указ вже блаженнішого митрополита Онуфрія, його наступника, про займання посади заступника керівника місії. Насправді, будь-яка ініціатива, вона виходить з власної сім'ї. Mm-hmm. І коли ти отримуєш певний, як здається спочатку, mm-hmm. досвід зі знаком мінус, ти думаєш, а що з цим робити? А як справитися? А куди бігти? А молоді сім'ї зараз, ви знаєте, статистика страшенна. Це навіть не 50%. Це 70% до 3-го року подружжя розлучаються. І коли ми одружилися, ми теж мали випробування. І не одне випробування. І ми не можемо сказати, що ми зараз позбавлені цих випробувань. Так, і, мабуть, жодна родина не може цього сказати. Але інакше вам не було б з чим порівнювати, і ви не відчували себе переможцями. Розумієте? І так, і не так. Так, тому що, знаєте, перемогти можна, ну, класно, коли ти перемагаєш сам себе, да? А коли ти створюєш сім'ю, тобі здається, що людина, яка поруч з тобою, вона має тобі служити, вона має для тебе все робити. А виявляється, що сім'я – це не тоді, коли тобі служать, а це коли ти сам віддаєш. І от коли ти весь такий ще молодий, зелений, юний, тобі хочеться, щоб для тебе все робило, от мене мають любити. От, і коли, ну, от, я пам'ятаю гарно свої емоції, коли з цим почалася якась робота, така внутрішня боротьба, тоді і зародилося таке от розуміння, там спілкувалася з тим наставником, з тим, там десь на сповіді мали якусь розмову, і ти розумієш, що ти робиш щось не так, і з цього все поступово почалось, тому що одне діло читати класну книжку, а інше діло ці класні знання втілити в життя. Це тобто найскладніше попрацювати над собою. Егоїзм відходить на другий план вже 100%. Коли ти і сім'я – це такий класний тренажер для видалення егоїзму власного. Якщо про це казати, будь ласка, розкажіть, яким чином ви в своїй родині святкуєте свято Пресвятої Богородиці Покров та яким чином маленьку свою дитинку привчаєте до православних традицій? Ну, найперше, мабуть, у сім'ї кожного священника – це богослужіння, це літургія, ну, всенічна напередодні і літургія. І знаєте, от ми на своїй маленькій, їй 2 роки тільки, от, ми помітили, що їй цікаво все, чого вона раніше не знала. Ну, як будь-які діти, вони ж губки, вони все впитують. От. А коли ти їй розповідаєш якусь історію, таку, здається, для дорослого мозку дуже складну, вона так уважно слухає, а потім разів так 15 перепитує. А як це Покров? А як це? А як це? І ти розумієш, що ти маєш там 10-15 разів сказати, при цьому ти сам цю інформацію засвоїш дуже класно. От, і ну, таке святкування в сім'ї – це завжди літургія, це причастя, якщо Господь сподобляє. От, ну і, звичайно, така от розмова в сімейному колі, можливо, святковий обід, якщо встигаємо. Якщо не встигаємо, якщо не встигаємо, то це слава Богу вечеря. Звикли пересічні віруючі. Зазвичай так, святкові дні – це в нас найнапруженіші дні. Добре, зараз ми говорили про свято, так? А давайте порадимо нашим глядачам, яким чином дітей привчати до православних традицій в принципі. От не тільки по святах, так, що вони мають там святкувати і так далі, але взагалі, щоб це з дитинства було в них. Як це робити? Як будується бесіда для дитини? Що потрібно читати? Можливо, дивитись? Розкажіть, будь ласка.
Ну, мені здається, можна. Мені здається, як і, мабуть, усім, у кого з'явилися діти, що діти – це наша копія. Так? Вони наслідують усе, що ми робимо. Абсолютно усе. Тобто, якщо там тато ходить в капцях в хаті, то дитині обов'язково потрібно, бажано в татових капцях походити. От. Тому найперша порада така абсолютно життєва – це жити самим батькам цим життям. Тому що, коли ти приходиш і кажеш, а ти маєш, то тоді дитина каже ні. Бути прикладом. Так, бути прикладом. Жити самим церковним життям для того, аби допомогти дитині зрозуміти, що це є норма. Це не щось таке, що тут ти один, а потім ти хоп, передягнувся в спідничку, замотав хусточку, і тут у тебе інше життя. От. Це абсолютно будні. Так. Ми, наприклад, з дівчинкою, з нашою донечкою, не читаємо там великі молитви. Так? Перед сном у 2 роки достатньо прочитати «Отче наш» і вона вже цього чекає. Вона інколи каже, там, тато, давай молитися, не спи, давай молитися. Я не можу заснути, так? Їй просто вже, знаєте, як це... Норма життя. Да. Це вже не є, те, що... є потреба в тому, так. Вона знає, що це так має бути. Там, або перед їжею вона так сіла, там, з'їла декілька ложок, а потім каже, а ми молилися. Тобто, ой, знаєте, ну, вони... не йде, да, вона звикає до того, що має бути такий порядок. Для дітей такий от символізм у житті обов'язковий. А стосовно того, що читати і де черпати інформацію, ну, православна церква не дає безліч книжок. Тут все залежить від таланту і від вміння батьків взагалі спілкуватися зі своєю дитиною. Не тільки, скажімо так, відкрити книжку, так, зараз ми будемо читати там про покров. Тоді дитина буде розуміти, що це якась, ну, така вчителька, і вона мама. Буде, вже не з тобою буде. Ні, вона не буде. Краще, щоб це була така, знаєте, розмова, ну, як... Приміжду прочим таке слово. От. Але коли ти, наприклад, там ідеш десь, там, знаєш, донечка там, чи синочок, а от там післязавтра буде там таке свято. А знаєш, в моєму дитинстві це було так. От. Ми позбавлені такого досвіду, можливо, свого, тому що ми там, більшість з нас народилися в час, коли до церкви нас не, ну, не водили. От. Але принаймні для дітей такий от власний приклад. Можна навіть розказати, що ми не ходили, але ми з тобою підемо, і це буде дуже класно, бо потім у нас там щось буде. Тобто, знаєте, якби обігрувати ці свята так, щоб дитині хотілося. І було таке розуміння, вау, це свято. А дайте, будь ласка, чи пораду, чи, можливо, побажання від вас для людей, які ще не створили родину, а тільки не збираються, і для тих, хто вже її створив, от як жити далі? На що спиратися, будь ласка, від вас? На що спиратися? Звичайно, на почуття любові, тому що без любові неможливо нічого мати, і любов – це є такою, я вважаю, головною чеснотою життя будь-якої людини, і віруючої, і невіруючої, тому що без любові неможливо мати щасливого себе, неможливо мати щасливих стосунків і подальшого такого успішного розвитку. І не треба боятися вичерпати свою любов, так? Тому що любов – це те почуття, яке примножується тоді, коли ми ним ділимося. Це те, коли ми можемо дійсно своєю добротою, своєю любов'ю огорнути увесь світ, а в нас, в нашому серці вона примножиться в багато-багато разів. І з приводу от, виховання діток, прививання в них любові до свята, до наслідування прикладу, до такого свідомого ставлення до всіх тих речей, до християнських цінностей, до сімейних цінностей, звичайно, йде від прикладу батьків. І недаремно є такий вислів, я вважаю, він взірцевий є, що найбільше, що може зробити батько для своїх дітей, це любити їхню маму. Так, вперше, що може послугувати дітям для встановлення їхньої особистості, це любов їхніх батьків між собою. Тому що лише бачачи цю любов, взаємність, ніжність, навіть вирішення певних таких складних ситуацій, так, знову ж таки, з тією ж любов'ю і бажанням миру і процвітання своєї родини, діти наслідують цей приклад. Діти цвітуть в цьому саду, який квітне між батьками. І тоді їм, звичайно, хочеться наслідувати. Раз батьки мають цю любов, переживаючи і ті свята, і участь в богослужінні, і вшанування тих чи інших святих, так, і певних традицій родинних. Звичайно, їм хочеться цього наслідувати, тому що у них, бачачи
це життя батьків, вони хочуть бути не гіршими від них. Бажаємо вам також перемагати на вашому життєвому шляху усе, що усі негаразди, які тільки-но зустрінуться, і нехай усі ангели, які поруч з нами, вам завжди допомагають. Дуже дякуємо, що прийшли. Зі святом вас ще дякуємо раз. Дякуємо за теплі, влучні слова. Це дуже корисно для дякуємо, всіх нас. Дуже. Дякуємо. Всім благодарничам ми бажаємо любити, не соромитися своєї любові, так примножувати її в своєму серці, в своїй родині і бути в тому щасливі і вдячні Богу. І зі святом всіх. Зі святом. До побачення. Юль, а яким чином ти святкуєш це свято? Я, ти знаєш, дещо засмучуюсь в цей день, тому що ми в ефірі, ми працюємо, і я не можу, на жаль, відвідати вранішнє богослужіння. Але ввечері, звісно, ми зберемося з татом та Сімочкою разом, будемо згадувати історію свята, вітати одне одного та молитися. Без цього просто ніяк. А ти як святкуєш? А, звичайно, я щодня живу з Богом в серці, незалежно від того, чи свято, чи ні на дворі. І я тобі розкажу невеличку, таку родинну таємничку. Давай. Про цей день. Насамперед, про те, що цього дня народилася моя мама, як вона сама каже. Уявляєте? А записано в паспорті 19 жовтня. Так, ми її вітаємо і сьогодні, і на той день, коли записано. Тому просто для мене це не свято. Просто родинне свято, а мега-родинне свято. Також цим святом хочу привітати нашу колегу Діночку Бернацьку, ведучу наших новин. І які новини на цей день в Україні та в світі ти для нас приготувала? Будь ласка, розкажи. Доброго ранку, Сашко. Доброго ранку, Юлічка. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Вітаю усіх з православним святом. Адже сьогодні, 14 жовтня 2019 року, православні будуть зустрічати християнське народне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Його повна назва – Покрова Пресвятої Владичиці, нашої Богородиці і Преснодіви Марії. Свято Покрови Пресвятої Богородиці бере свій початок з вторгнення київського князя Аскольда на Візантію. За легендою, мешканці Константинополя розуміли, що вони приречені і почали молитися Богородиці, просячи захисту. Диво цього дня відбулося перед самим вторгненням в Константинополь. Чарівним чином городяни зникли. Це пояснюють появою Богородиці жителям Константинополя. Вона допомогла віруючим, укривши їх своїм омофором – вбранням для богослужіння. У 910 році Візантійська імперія вела війну з племенами русів. Розуміючи неминуче вторгнення і жорстоку розправу над християнами, візантійці молилися всю ніч. Поява Богородиці, описана святим Андрієм, виглядала як метання Богородиці над людьми в яскравому сяйві з ангелами і святими покровителями. Вона молилася з іншими віруючими і плакала, просячи про захист для городян. Після молитви Богородиця зняла з себе покров і покрила ним все місто. Врятоване місто увірувало в силу молитви, а Аскольд зі своїм військом, шокований тим, що відбувається, прийняв християнство. Саме свято символізує захист, який дає щира молитва. Покрова залишається важливим елементом в іконописі, що пояснює віруючим важливість віри та силу молитви. Усіх зі святом і переходимо до новин. Міністр освіти і науки України Анна Новосад заявила про роботу над можливості реформувати українську школу, прискоривши цикл базової школи. Так, Новосад вважає, що можна було б почати старшу школу з 2024 року, тим самим прискоривши цикл базової школи 7-9 класів. У міністерстві розуміють, що це величезна робота, але до 2027 року, за думку Новосад, ця реформа може не дожити. Міністр заявила, що для прискорення освітньої реформи необхідно створити академічні ліцеї з відповідними за рівнем вчителями, а також змінити зміст освіти. Новосад підкреслила, що Міністерство освіти і науки займається розрахунком вартості прискорення реформи разом із прорахунком її варіантів. Міністр підкреслює, що важливо показати, що програма навчання 12 класів повинна продемонструвати перспективи нової української школи.
У Стокгольмі оголосили лауреатів Нобелівської премії з літератури за 2018 та 2019 роки. Польська письменниця українського походження Ольга Токарчук отримала премію за 2018 рік. Так, 57-річну Ольгу Токарчук названо провідним польським романістом свого покоління. Вона отримала премію за наративну фантазію, яка з енциклопедичною пристрастю представляє перетин кордонів як форму життя. Заступник міністра соціальної політики з питань європейської інтеграції Сергій Ніжинський на зустрічі з представниками консульської канцелярії посольства Італійської республіки в Україні у сфері усиновлення зробив важливу заяву. За його словами, незабаром буде підписано міжурядову угоду про співробітництво у сфері міждержавного усиновлення. Він зазначив, що уряд збирається вирішити питання, через які у італійських батьків виникають проблеми з усиновленням українських дітей. Серед них – невідповідність документів і некоректна поведінка органів усиновлення в Україні. За словами Сергія Ніжинського, дані питання можна вирішити шляхом приєднання України до Конвенції про захист дітей та співробітництво у сфері міждержавного усиновлення. Раніше в Мінсоцполітики вирішили змінити систему усиновлення та опублікували законопроект, згідно якому ставати опікунами можуть не тільки подружні пари, але й самотні люди. Для прийомних батьків запустять обов'язкове походження спеціальних курсів. Сашко, на цю годину це усі новини. Далі буде більше, тому зустрінемося зовсім скоро. Дякую тобі, Діночко. Завжди приємно тебе слухати. І тебе, Юльчі, теж приємно слухати, тому що у вас такі голоси чарівні. Ти як завжди галантний. Я хочу нагадати нашим глядачам, не забувайте лайкати нас та коментувати у соціальних мережах. І, звісно, більше цікавої інформації дізнаватися на нашому сайті. Пишіть свої побажання та якісь ваші історії. Ти знаєш, що я тебе хотів запитати, який останній фільм ти бачила? Ти знаєш, це був фільм «Хибара». Так, він справив на мене дуже велике враження. Це картина про те, як чоловік втратив донечку, її вбили. І потім, як він 3 дні провів із Богом, і він, йому з різних боків висвітлювали і показували життя. Він вчився заново реагувати. Це настільки особлива, я вважаю, картина, яку я дуже-дуже раджу усім подивитись. Ви не пожалкуєте. І тобі також, Санечко. Ти знаєш, таких картин, де мрія показати Бога і показати людину взаємодію з Богом, я подивився картину «Острів». Якщо ти знаєш, о, так, з Петром Мамоном в головній ролі. Фільм. Там він весь фільм, там він всю стрічку з собою шукає відповіді, він бореться з собою, своїми внутрішніми моментами, як йому жити, чи віддаватися людям, чи просто піти жити. Там дуже цікаво. І при цьому ж він допомагає іншим. Допомагає постійно і молодих наставляє на свій шлях, на такий шлях ближче до Бога. Так, виховує нове покоління. Звичайно. І я чому про це згадав? Про фільми, взагалі про кіно? Тому що з 7 по 10 жовтня в Києві проходив щорічний міжнародний фестиваль православного кіно. І він називається «Покров». Дуже символічно сьогодні. Так. Заснований в жовтні 2003 року з благословення блаженнішого Володимира, митрополіта Київського у всій Україні. Метою фестивалю є виявлення нових талантів, звичайно, кращих фільмів православного напрямку та нагороди. Нагороди переможців. Звісно, як же без них? Так, фестиваль «Покров» завжди проводиться або в свято Покрова, або десь напередодні. Тому це сьогодні символічно і ми всіх вітаємо. А сам директор кінофестивалю «Протоїрей» Олександр Акулов не зміг прийти до нас сьогодні, але він розповів про фестиваль і особливості цього цьогорічного дійства в наступному сюжеті. Будь ласка. У Київському будинку кіно відбувся 17-й міжнародний кінофестиваль православного кіно «Покров». Це єдиний кінофестиваль в Україні, який ось уже протягом 10 років захищає сімейні цінності, прищеплює любов до своєї країни та виховує підростаюче покоління в дусі православної віри. По лицам людей, виходящим із залу після просмотрів, є різниця між тим, що дивляться люди в кінотеатрах, даже пускай какие-то блокбастеры, они выходят с такими затуманенными глазами, я несколько раз специально наблюдал, а с фестиваля «Покров» выходят со светлыми глазами. То есть люди выходят радостные,
размышляющие, думающие, понимающие, что не все так плохо в этой жизни, что есть перспектива, что есть радость настоящая, веселье есть у православного человека, что церковь – это родной организм, что это место, где нужно больше жить, чем сегодня человек живет. Если после просмотров фильмов кто-то передумает разводиться или решит, что все-таки родит ребеночка, то это уже хорошо, уже победа. Глядачі отримали змогу переглянути фільми конкурсантів, які були представлені у 4 номінаціях: ігрові, документальні, короткометражні та анімаційні. В этом году было больше 200 фильмов, отобрали мы 68 фильмов в разных номинациях. Хорошая программа из 7 стран. Диплом гран-при фестивалю отримав документальний фільм «Де ти, Адам?» українського режисера Олександра Запрощенка. Сюжет фільму розповідає про життя Афонського монастиря Дохіар і його насельників. Автор показав глядачам неймовірну красу півострова крізь призму людського буття, де в безперервній праці і молитві народжується ритміка взаємозв'язку людини і природи. Перед очима глядачів монахи разом з ігуменом Григорієм постають звичайними людьми. Можна побачити їх побут, молитви, емоції та, головне, втілення духовного прагнення людини до самовдосконалення. Сама ж стрічка говорить про важливість діалогу з Богом в житті кожного з нас. Також особливою відзнакою за особистий творчий внесок у розвиток духовної православної культури та становлення християнських ідеалів відзначили спеціального гостя фестивалю, генерального директора російського православного телеканалу «Спас» Бориса Корчевникова. На самом деле, це все какое-то чудо в каком-то смысле против всех там внешних обстоятельств. Вот то, что я сегодня здесь, я бесконечно счастлив, на самом деле, говорю совершенно искренне, что я не был в Киеве лет 5 и не чаял в ближайшее время. Ну, такая нечаянная радость для меня. Спасибо, что пригласили. Наступного року організатори чекають ще більше учасників, а глядачі – цікавого християнського кіно. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Ми продовжуємо наш ефір. І, Сашко, хочу спитати тебе як батька, чим зараз діти займаються у садках? Ну, взагалом, з мого досвіду, що я бачив, що вони займаються всім. І спортом, і прикладними науками, і малюють, і ліплять, і щось там фарбують, і навіть ремонтують на вулиці майданчику. Так. Розвивають з усіх просто боків так, сторін. Так, нас за це турбуються. Але ще далі пішли австралійські педагоги. Вони відкрили садочок, де діти не мають жодної пластикової іграшки. Та що там пластикової? Дерев'яної, металевої, ніякої. Просто природа. Насадження, каміння, пісочок, водичка. І діти спілкуються вже на природі і готуються до дорослого життя таким чином. Як незвичайно. Так, давай подивимося це в нашому сюжеті. Давайте. Ці діти добре розважаються на ігровому майданчику свого дитячого садка. Та ніде не видно жодної іграшки. Тут в екосадочку австралійського міста Мельбурн позбулися всіх пластикових машинок, кубиків і ляльок. Натомість маленькі вихованці вчаться насолоджуватися спілкуванням із природою. Мені подобається насіння евкаліпта і гойдалки. Там тече вода, можна по ній ходити. Садочок побудували на місці занедбаної фабрики. На його території створили міні-копію місцевих лісів. Це прозріння для розвитку дитячих умів. Це спосіб для малюків краще пізнати свою країну. Просто фантастика. Співробітники садочка впевнені, якщо прибрати іграшки, то діти почнуть думати самостійно і самі шукатимуть для себе розваги. Нам важливо, щоб діти розвивали уяву, вчилися гратися разом. Тобто, якщо винести на двір палиці, то я знаю, хто ними гратиметься. Також замість іграшок діти використовують каміння, рослини і навіть багно. Ми виявили, що діти не хотіли чіпати багно. Вони робили це паличкою і дуже переживали, якщо бруднили свої штанці. Але ми хочемо кинути їм виклик – вивести їх із зони комфорту. Ми хочемо, щоб вони відчули свободу, природу навколо, щоб вони просто приходили і добре проводили час. Працівники дитсадка сподіваються закласти в дітях насіння, яке в майбутньому проросте у дбайливе ставлення до довкілля. Thank you.
Ну, ти знаєш, це буде абсолютно нове покоління дітей, і мені, я впевнений. Мені цікаво просто, наскільки гармонійно вони зможуть вписатися у навколишній світ, який, ну, досить інший, можна скажу сказати. Скажу так, поживемо, побачимо, так? Звісно, ось це однозначно. І це сюжет гідний до зняття якогось, мабуть, кінострічки, як ти гадаєш? Так, ти правий. Можливо, ми зараз кому-то дали ідею. Я знайшла також цікаву інформацію. Зараз хочу зі всіма вами поділитися. Національний антарктичний науковий центр Міністерства освіти та науки України 1 жовтня оголосив конкурс з відбору учасників 25-ї української антарктичної експедиції на 20-21 роки. Україна – це одна з 30 країн світу, яка має постійну станцію в Антарктиді, яка функціонує цілий рік. Ось так, ось бачите. І вважаю, треба зазначити. Не маленька відпустка така на цілий рік від України. Ну так. І зазначу фахівців, яких шукають. Це 7 науковців, лікар, кухар, дизеліст-електрик, системний механік і системний адміністратор зв'язку. Тобто, взагалом, скільки людей там потрібно, щоб було? Ну, порахуй. Десь так. Біля 10, так? Ну, десь так. Угу. 2018 року також проводили відкритий конкурс і подали документи 178 осіб, з яких 32 були жінки. І в результаті відібрали 12 осіб. І як ти гадаєш, скільки було жінок? Ну, я так гадаю, десь 11 було жінок. Ні, насправді було лише 2 жінки. Це лікар та біолог. Ось так ось. Також дуже важливий момент. Увага! 2020 року увесь світ святкуватиме 200-річчя відкриття Антарктиди. Уявляєте собі? А при цьому це ще не все. Україна буде відзначати перше 25-річчя своєї станції, також ювілей. Тобто для всього світу одне свято, а у нас подвійне свято. Так, саме так. А до якого часу будуть прийматися заяви для подання свого резюме для участі в цій акції? До 1 листопада можна подати документи. Дякую. Шановні, якщо хочете подати документи або хочете прокоментувати цю ситуацію, будь ласка, пишіть нам на Facebook, Twitter та Instagram. І я згадав ще одну новину. Ти згадала про космос. Так. Є така новина. 6 осіб з 5 космічних країн провели цілий тиждень в печері без світла в Словенії. Уявляєш? Вау, у умовах наближених до космосу. Вони були абсолютно без світла. І в космосі хоч якесь світло, є, можна подивитися в ілюмінатор, а там загалом нічого. І у них були дивні відчуття, і щось нове, щось було створено між ними, як взаємодія між людьми. Про це ми можемо подивитися в нашому сюжеті. Дуже цікаво, давай. Угу. Ці астронавти справді знають, що таке тимбілдинг. Вони тиждень пробули в одній зі словенських печер майже в повній темряві. Учасники експерименту є представниками 5 космічних агентств світу. Упродовж тижня вони в печері досліджували живі організми і училися бути командою. Цей курс створено, щоб астронавти навчилися працювати в мультикультурних міждисциплінарних командах, щоб підготувалися до тривалого космічного польоту в ізоляції, далеко від Землі, в автономному чужому середовищі. Умови в печері віддалено нагадують ті, які були б у космосі. Але тут більше фокусувалися не на технічних навичках, а на здатності одне з одним взаємодіяти. Ми команда і повинні навчитися працювати разом успішно і послідовно. Це майже найголовніше. Але, звісно, ми водночас провели важливі дослідження. Крім вивчення живих організмів, команда астронавтів досліджувала печерну підземну річку. Зокрема, вона шукала мікропластик, який міг сюди потрапити. За роботою учасників стежили з командного центру на поверхні. У космосі з ілюмінатора МКС завжди можна побачити рідну планету. Видно сонце, кольори, зелень. Але в печері мало що видно. 6 днів, поки я там був, я дуже хотів побачити сонце. І коли повернувся на Землю, то був дуже радий його бачити. Я подумав, що цей світ сповнений барв. Перш ніж відправитися в печеру, астронавти тиждень проходили усілякі тренінги, відвідували лекції та практичні заняття.
ми знайомимо глядачів з тим, що відбувається в нашій країні та які події вже відбулися в світі на сьогодні. І допоможе нам цьому наша ведуча новин Діна Бернацька. Діночка, будь ласка, розкажи щось цікавеньке. Вітаю, Сашко. Одразу ж перейдемо до новин. І так. Українцям варто приготуватися до підвищення тарифів на комунальні послуги, адже найближчим часом очікується подорожчання як мінімум на 15-20%. Так, наприклад, у Київській області тариф на тепло збираються підняти майже у два рази, що зробить столичних жителів лідерами за цінами на комуналку. Міністр фінансів Оксана Маркарова нещодавно відзначила, що уряд не має наміру знижувати ціни у платіжках. Нагадаємо, що з 1 жовтня в Україні запущена система монетизації субсидій. Пільги тепер можна отримати у вигляді готівки або ж отримати на рахунок Ощадбанку. Українці, як раніше, отримували субсидії, тепер будуть отримувати їх автоматично. Для кожного одержувача субсидій в Ощадбанку створений рахунок. На нього буде надходити субсидія і банк може автоматично перераховувати її на оплату комунальних послуг. Народний синоптик Леонід Горбань стверджує, що українцям уже не варто розраховувати на високу температуру в найближчі дні. Стовпчики термометрів в день не піднімуться вище позначки 20 градусів тепла, а вночі будуть коливатися в межах 5 градусів тепла. Жовтень, за його словами, буде різним. На півдні і півночі у південних областях зберігається тепло до 22 градусів, а от на півночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах всього 5-7 градусів вище нуля. Синоптик також додав, що в жовтні прийде багато дощів та заморозки. А в листопаді вже варто чекати на заморозки та мокрий сніг. Останній місяць осені буде холодним навіть для цієї пори року. Перші провісники зими у вигляді сильних і холодних дощів можуть прийти вже 7 і 8 листопада. Після короткочасного прояснення опади знову повернуться вже у вигляді мокрого снігу. І уже після 15 листопада пройде похолодання, аж до нічних заморозків. Тому одягаємось тепліше. Наразі це усі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарного та продуктивного дня. Сашко та Юля, бажаю вам гарного продовження ефіру. Дякуємо, Діно. Дякуємо. І не забувайте також про наші соціальні мережі. Фейсбук, Твіттер, телеканал YouTube, звісно, про наш сайт. Ми дуже чекаємо на ваші коментарі та більше цікавих новин на наших глядачів чекає ввечері. А я, блукаючи соцмережами, натрапив на фото відомої бразильської моделі Ізабель Гулар, яка гуляє Парижем в капелюсі від українського дизайнера Руслана Багінського. І, до речі, ми вже готові показати вам фото. Свої сонячні та яскраві знімки модель в Інстаграм підписала як квітковий настрій. Уявляєш? Ти знаєш, мені здається, що можна було, там навіть помилка, якщо так можна сказати. Це не просто квітковий, а це капелюшний настрій такий, щоб виокремити, підкреслити. Так, так, підпишемо що це коментар. Така, нехай... дуже гарний капелюх, і до того ж, звісно ж, нашого українського дизайнера. Виправить. Там було дуже приємно. Гадаю, що модель виправиться наступного часу. Мене зовсім не дивує, що зірки Голлівуду та світові відомі особистості обирають дизайн від наших, саме наших майстрів, тому що в Україні народжуються талановиті люди дуже часто, частіше, ніж у всьому світі. І ще одна людина, яка приголомшила всіх наших зірок українських вже своїм дизайном та своїми речами, це наша Олена Голець. Дуже відомий дизайнер, яка дуже скоро завітає до нашої студії, а поки що ми хотіли б вам показати фотографії зірок у її одязі, тому що це насправді дуже вражаюче. Бачите, як гарно? Це Інна Силантьєва. Інна Силантьєва, так. Дивись, тут, бачите, тут це і... юбка знизу і зверху. Це майже юбка-сукня така. Так, можна ну, сказати я в чомусь так. Хоч вражаюче, трошки, так? Хоч трошки розбираюсь, хоч чомусь. Отже, ми з вами побачили речі, до яких не можна залишитись байдужими, і нарешті до нас завітала авторка їх. І зараз ми зможемо її про все розпитати. Я вже вітаю Олену Голець в нашій студії, авторка багатьох дизайнерських винаходів та кількох брендів. Будь ласка, проходьте до нас. Вітаємо проходьте, вас. Вітаємо. Проходьте. Будь ласка. І одразу ж до вас питання, коли ви почали займатися дизайном одягу? Давно.
Наскільки? З дитинства чи з якогось такого зрілого вже віку? Ні, ну я всю життя цим займалася, займалася тільки цим. Я закінчила факультет міжнародної економіки в Інституті народного господарства, зараз це університет. Но я всю жизнь помню, что меня интересовало это. Отже, как это стало? Вы відійшли від економіки і вирішили, все, я буду займатися дизайном. Прийшли додому, почали малювати, креслити якісь, може, проекти одразу ж. Та нет, я рисовала всегда. У меня мама с учителями договаривалась еще, когда мне было 9 лет, что меня наказывали, выставляли за дверь, если я рисую дамочек на полях тетрадок. Произошло просто, потому что, наверное, должно было произойти. Я получила четверг диплом. В пятницу мне предложили позицию, мне было 22 года, торгового представителя, самой крупной по вискозно-полиэстеровым тканям, по выпуску, компании, европейская компания. А как это сталося? Ну, я ходила на собеседование, Есть такая компания, которая подбирает персонал Анкор. Им было жутко сложно найти тогда в Киеве людей, которые любили очень ткани. Тобто ви розумілися вже на тканинах тоді вже, да? Ви знали, що з чим, як продавати, з чим шити? Скажите, если вам поставят два портфеля, один будет стоить $1000, а другой 200, вы какой выберете, как вы думаете? Ну, знаю. Я вот по Оскару Вальду уверена, что вам будет достаточно самого лучшего. Вот у меня так получилось с тканями. Я зрозумів. Да. Дуже цікаво. А коли ви відчули себе професійною дизайнеркою? От саме момент, от я відчуваю, я професіонал вже. До сих пор я не чувствую этого, потому что ну, фундаментальное все-таки образование в области кроя, шитья – это главное. Но спасает то, что я вижу образ, спасает то, что я чувствую линию, как надо покрыть вещь, чтобы передать ту или другую форму. И просто через несколько лет, когда ты делаешь коллекцию, делаешь, тебе приходит понимание того, какая тенденция будет в следующем сезоне, как это происходит. Ты ездишь там на 4, раньше я на 8 международных выставок в год, ты ездишь сырьевых, там, смотришь ткани, фурнитуры, рисуешь, смотришь другие коллекции, учишься. Через какое-то время, если у тебя голова, которая способна синтезировать информацию и полностью выдавать что-то свое, она начинает это выдавать, да? Я просто чула таку теорію, що нібито є деякі люди, які сидять начебто в Парижі, і вони просто такі сидять собі і вирішують, ну добре, в цьому сезоні буде популярний жовтий колір, красний колір. І... Експерти високої моди, ти маєш ну, на увазі. Нібито. Це правда чи все ж таки вигадка? Ні, ну, на самом деле такі бюро огромне, міжнародне, существують, которые направляют потребительские предпочтения или прогнозируют. Это сложная история, они там не совсем сидят, просто так. Они перезвонят. Ты дивишься, я дивлюсь, а ты? У них пейджеры. И тобто ви тоді, як, от вони виділили, так, наприклад, там, жовтий, червоний будуть кольори популярні. В цьому сезоні такий буде тренд. І ви тоді підстроюєтесь під них, чи як це відбувається? Та ні, це під дизайнера підстраюються, пусть самі підстраюються під нас. А от Макаревич п'є. Правильно, знаєте. Не, на самом деле, если ты, они просто синтезируют то, что дали другие дизайнеры. Всего на самом деле очень мало первых лиц, которые дают именно новую идею. Новая идея может быть, это идея кроя. Несмотря на то, что существует, наверное, не знаю, миллиард платьев существует в мире или нет. Интересно, у Гугла спросить. Ну, миллиард вряд ли, представляете, это планета вообще усыпанная шмытьем. У нас 7 мільярдів на планеті. Чому ж платів не може бути мільярдом? Індонезія, Китай, тут вже половина міра буде. А десь по складах, якийсь костюмерник. Ну, хорошо, так, якщо візьмемо ще швейні майстерські, театральні, окей. От, і є кілька таких перших імен, які роблять ідею, роблять ідею кроя і дають тенденції світу. Взагалі, як це робиться? Це все не так складно, коли ти там внутрі. Ти просто це відчуваєш, і ти просто даєш
Что-то новое. Для чего не было досить, да, так? Никаких нету. Если там коричневый, там где-то уже у нас давным-давно лежал на полках, там 20 лет. Можно поднять уже. Можно поднять. Ну, то есть, понимаете, у тебя такое, у тебя какая-то такая тяга, тебе вот прям хочется. Я полностью вас разумею, потому что такая же самая тенденция в музыке. Такого пирога, понимаете, да. Саня у нас музыкантом, да? Ну, в музыці те ж саме. Ти піднімаєш ту тему, яка досі не піднімалась або дуже давно піднімалася, ти її музично, ти відновлюєш її і несеш в маси. Ну, мабуть, так і в моді. А черпаєте натхнення звідки? От цей я не люблю питання. Я як-то відповіла чесно. Мене не приглашали на ефір. Так що історія об цьому мовчить. Хоч якийсь маленький натяк, скажіть нам, щоб ми... Ні, натяк вже не маленький. Я взагалі, у мене є недостаток більшої прямота. А нехай це буде порада, наприклад, іншим жінкам, тому що бізнес, так? Це все ж таки бізнес. У нас в країні ні. Чому? Це творчість. Це творчість. Потому что, чтобы это было бизнесом, любая индустрия становится бизнесом, когда ее потребляет мировое сообщество. Ну, да, например, в Италии, почему 20% ВВП – это текстильная промышленность? Ну, дает. Потому что туда едет покупать весь мир. И, допустим, коллекции, которые выпускают небольшие средние фирмы, они намного слабее, чем то, что мы видим, делают наши ребята-дизайнеры, которые участвуют в Ukrainian Fashion Week. Но они продаются worldwide, они продаются лучше, потому что у них репутация страны, которая шьет хорошо и качественно. Я говорю на уровне креативном. Да? Но на самом деле в Италии очень много таких средненьких фирм, там, без особого креатива, без особой подачи ткани. У нас все-таки на уровне создания коллекции очень сильные дизайнеры. Поэтому вот металлургия, да, у нас или это бизнес, потому что там у нас к нам идет за этим там весь мир или там сельское хозяйство, понимаете? А мы не имеем этой репутации из-за того, что был Советский Союз, мы потеряли эти 70 лет, потом, ну, исторически так сложилось. Поэтому то, что сейчас продается, ну, там многие ребята выезжают в Париж, все равно продается небольшими совсем партиями. Мы не можем, я думаю, влезть в эту строчку, знаете, в сальдо экономического баланса в стране, хоть какой-то такой циферкой. А это очень важно. Не для того, чтобы даже там складывать, как сказать, Макдональдс, банкноты. А для того, чтобы развиваться дальше, потому что оборудование новое, все интересно. Мы только что были, например, на выставке, и там появились машинки у нас. Они уже давно, диджитальный принт, например, да, как делается на ткани. Есть такая большая машина такая. А вот представьте себе маленький принтер, это такой большой, с рулоном ткани. И вот вы захотели там вот отпечатать вот этот экран, вот в таком же разрешении, там, где написано «Киевская Русь», вы там раз, и диджитальный прием сразу, да. Ее потом надо, конечно, доработать, потому что, ну, химически, но в любом случае это немедленная печать на ткани. Вот такая вот история стоит там по 200 тысяч, например. А как відбити потім її продажами? У нас євро. Така система не працює в Україні, да. Я так розумію. Ні, це ще не самое дорогое. Буває вообще лінія. Це дуже цікаво все. Вообще текстиль, це цікава індустрія, но для того, щоб вона була розвита, во-первых, надо создать условия. Должна быть какая-то протекционная политика, которой нет вообще, потому что поступают, есть огромные известные бренды, которые фантастически делают бизнес. Это Zara, Mango, H&M, да. Представляете, если они заходят такой структурой, с таким опытом, там, по 50, по 40, по 30 лет, с точками продажи, как украинский дизайнер может это все дело победить? Ну, никак, чтобы даже Дон Кихот, странно. Якщо таке питання, коли ви створюєте свої образи, яку саме жінку ви уявляєте? Або якийсь характер, або якусь, може, фігуру? То я люблю худих, слушайте. Так, встала і вийшла, я зрозуміла. Я взагалі люблю харизму в людях, на самом деле. Поэтому я, ну, когда я работаю над коллекцией, я не представляю женщину. Я представляю коллекцию, мне интересно работать с кроем, мне интересно экспериментировать. Я люблю разрабатывать сама принты. Вот, кстати, принты, то есть это дизайн ткани, это вдохновение. Ты там что-то увидел и
воплотила или переработала, или вообще что-то свое абсолютно. Вы в фотошопе их готовите и Не-не-не, есть бюро, которое разрабатывает идеи. Итальянцы называют нас стилисти казинисти. Казино по-итальянски это беспорядок такой. Вот. И они называют нас стилисти казинисти, вот такие вот, которые все там наводят беспорядок, но вот они как-то умеют эти техники, вот эту идею словить. Стиль в хаосе такой, да? Да, словить и переложить ее на ткань. І от щодо тенденцій, скажіть, будь ласка, на що нам очікувати восени та взимку? Ну, взагалі, давайте будемо чекати хорошої погоди, да? Так. І не після дождичка з четверга, а вже зараз, тому що завтра вже буде тепло. І кажуть, що в цьому році буде два бабіх літа. Ура! Це здорово. Нужно, смотрите, сейчас, ну, очень много домов моды, ведущих, которые одевают нас каждый в своей стилистике. Там Максмара, допустим, дает такой пастельный, классический, уютный всегда крой, очень хорошей ткани. Там Готье, как всегда, дает что-то очень, очень яркое. Там. И так далее. Каждая линия сейчас работает абсолютно в своей стилистике. Поэтому тенденции, можно рассказать о тенденциях, можно рассказать, но в любом случае вы найдете совершенно разные вещи у каждого дома, потому что они следуют своему выбранному стилю и, ну, делают это своим почерком. Да? Что единственное я могу выделить, потому что вот мы можем открыть, да, все журналы, Vogue, Elle, там, InStyle, прошлого года, позапрошлого и этого, и мы там все найдем, опять-таки, все темы. А вот каждый сезон все равно кто-то что-то даст, это можно будет посмотреть на подиумах, и потом журналисты могут об этом написать, и так и делается. В этом году, конечно, что удивляет, это количество леопарда. Значит, примерно два сезона зимних назад все дизайнеры, вот все, не все работают с леопардом, дали леопард, и он не пошел в массы притом мировые. Вот как-то вот дали, и все. Но это было удивительно, потому что даже минималисты дали леопард. Потом еще народ подумал, еще одну зиму. И вот в этой зимой Милане вообще нету витрины, которая не была бы полностью, или total look, то есть полный вид леопард, такой, сякой, зебра на лосина. Вот. Ну, слушайте, если это комбинировать, это тоже может быть... Вот наши мальчики и мужчины, они не очень любят леопард. Я вам скажу, объясню, почему. Ну, мне якось так, однаково. Не, я просто высказываю мнение клиентов, да, своих, потому что, чтобы носить тот лук из анимального принта, то есть из принта, там, леопард, зебра, тигр, да, нужно очень стильное быть. Надо или переборщить полностью в тот лук, но с макияжем поиграться, не делать его ярким, и какие-то там спортивные классные какие-то шузы одеть, или совсем минимально. То есть, может, на лоферах чуть-чуть, может, на сумочке, может, перчатки. То есть, это такая тонкая история. Все яркое и вызывающее должно носиться так, чтобы, ну, чтобы это выглядело стильно. А это сложно. Ланечка, дуже дякуємо вам. Все, мені не дадите більше поговорити? Ладно. Ми сподіваємося, що побачимось з вами ще обов'язково і продовжимо нашу розмову, щоб у нас були ще теми. Ви про мужской костюм взагалі не поговорили, пригласите мене ще раз. А ми ще будемо розмовляти з вами. Нам відомо, що жінки – це і краса, і стиль, і мода, і родина, і діти, і ще й кулінарія. Тобто кулінарія всіх стосується. Хто буде що готувати, зараз ми подивимося в нашому сюжеті. Thank you.